за останній період була досить позитивна динаміка по експорту. По інформації, що ми сьогодні спілкувалися з Міністерством інфраструктури, минулий тиждень пройшов дуже напружено, тому що ми бачимо серйозний експортний зараз наш експортні відвантаження, і які досить, скажімо, значні, порівнюючи з минулорічним періодом. Фактично, обсяги експорту на даний момент на 1 відповідно серпня складалися вже 2,5 мільйони тонн ранніх зернових, з яких пшениця 698 мільйонів тонн, кукурузи 698 тисяч тонн, кукуруза 976 тисяч тонн, ячмінь 819, інші зернові 2 тисячі тонн. Плюс навантажена вже на суда додатково це 283 тисячі тонн. Цікава інформація вже зібрали за маркетинговий період по регіонах, якраз сьогодні також інформацію за собою хочу поділитися. За маркетинговий період на 1 липня, куди реально, яка зараз наша географія нашого саме зернового експорту, не загальне агропродовольство, а зерновий експорт. Значить, перші країни Азії – це 3,2 мільярди доларів США. Другі йдуть у нас країни Африки – це 7,3 мільярда доларів США. Країни ЄС – 1,22. Тобто це, скажімо, топ три регіони, які складають саме великий наш саме зерновий експорт. Америка – 20 мільйонів доларів всього, СНД – 30 мільйонів доларів США, Океанія – 59 тисяч доларів США. Відповідно, ключовими ринками є азійські, африканські і європейські ринки для наших зернових.